Це Нітішинський дошкільний навчальний заклад номер 6 Райдуга, де вчора отруїлись діти та вихователі. Відсьогодні цей освітній заклад тимчасово призупинив роботу. Проводиться розслідування. Сьогодні ми прийняли рішення про призупинення діяльності садочка. Багато моментів вияснити. І харчування, продукти. Звідки вони поступали, по яких документах. Можливо, це щось інфекційної етіології вірусної, може бути ротавірусна інфекція. Ми чекаємо від лабораторного центру інформацію. В інфекційному відділенні спеціалізованої медико-санітарної частини міста Нетішин наразі перебуває 25 дітей віком від 2 до 6 років та четверо вихователів. На сьогодні стан хворих лікарі оцінюють як середньої важкості. Перші пацієнти з ознаками отруєння почали надходити сюди вчора після 11-ї години дня. Хворі поступили із 6-го дитячого садочка нашого вранці, десь після 11 години. У всіх хворих висока температура, вище 38, всіх 100%, 39 більше буває, блювота, діарейний синдром. Ми знаємо, що це гостра кишкова інфекція, ми знаємо, що це гастроентеріт 100%, думаємо, що це гастроентероколіт все-таки. От, ми можемо топічно сказати, який збудник ми не можемо. Попередній результат буде лише в понеділок. Поспілкуватись з хворими та запитати у них, що сталося, не вдалося. Вихователі від коментарів відмовились. Не захотіли спілкуватись і журналістами, і батьки дітей, які отруїлись. Мами відмовляються. Ну, ось така специфіка. Вони не хочуть афішувати те, що вони лежать з цією інфекцією в інфекційному відділенні. І дорослі, тим більше працівники, які працюють в дитячому садочку, вони не хочуть виходити на камеру. Про перших хворих дітей завідувачка дошкільного навчального закладу номер 6 Алла Борисюк дізналась о 10-й вечора 4 жовтня. Зранку наступного дня жінці повідомили, що діти садочка поступили до медзакладу з невстановленим діагнозом. Я вже була поінформована із нашої дитячої поліклініки про те, що поступило 9 дітей з нашого садочка. Діагноз не встановлений, тільки були названі ознаки, з якими вони поступили. Тобто висока температура, а наразі супроводження високої температури було в кожної дитини по-різному. За словами Алли Борисюк, вчора зранку у садочку відбулась перевірка, відібрано зразки їжі. Та версію харчового отруєння завідувачка 6-го садочку не розглядає. Я не можу сьогодні говорити про харчове отруєння, тому що є випадки захворювання як дітей, так і працівників. А працівники закладу дошкільної освіти номер 6 не харчуються в закладі і не перебувають на обліку по харчуванню. Попередні причини отруєння 25 дітей та 4 дорослих буде відомо у понеділок. Остаточні результати дослідження лабораторно підтвердять згодом. Дарина Денисенко, Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.